Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі сотні мешканців можуть залишитися без даху над головою. Триває суд. Менше грошей, більше нових об'єктів. Сьогодні представили основні напрямки розвитку Дніпропетровщини на 2020 рік. Вифлеємський вогонь миру прибув до Дніпра. І про це все більш детально. Обід з присмаком паленого. У Павлограді зайнялося кафе одного з готельно-ресторанних комплексів. Рятувальники, які прибули на місце пригоди, встановили – палає двоповерхова дерев'яна будівля. Гасили пожежу майже 30 ДСНСників. Локалізували за годину. Загиблих та постраждалих немає. Причина займання з'ясовується. Обійшлося без постраждалих і під час ДТП, яка сталася на перехресті проспекту Олександра Поля та вулиці Володимира Антоновича. Зіткнулися Рено та Міцубісі. Один водій не поступився іншому. В результаті одну з автівок винесло на пішохідну частину. На дорозі утворився затор. Стоп-пропаганда. На Дніпропетровщині СБУ викрила діяльність інтернет-агітаторів. Чоловіки поширювали у соцмережах антиукраїнські матеріали і закликали до порушення територіальної цілісності України. Під час обшуку у затриманих правоохоронців виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку. Відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам готують оголосити підозру. Пропагандисти можуть отримати від 3 до 5 років за ґратами. Сотні людей можуть залишитися без даху над головою. У Дніпрі вже понад рік триває суд щодо житлового будинку на провулку Добровольців, 10. Міська влада хоче повернути приватну будівлю у комунальну власність і перепрофілювати її у гуртожиток. Деталі у наступному сюжеті. У залі суду ніде яблуку впасти. Зібралися понад 250 мешканців будинку. Колись він був гуртожитком, а згодом став житловим будинком. Люди купили там квартири, а зараз можуть залишитися без житла і грошей. Бо міська влада позивається до компанії власника дому, аби повернути його у комунальну власність. Для того, щоб витрубати фактично цей житловий будинок з власності ТОВ «Села Стар» до власності міста, а також відмінити державну реєстрацію його як житлового будинку та визнати його як гуртожиток. Я розумію, це робиться для того, щоб частину кімнат віддати людям, яких є ордер. Раніше ця будівля була гуртожитком однієї із фабрик. Тут жили її працівники. З часом фабрика продала приміщення і новий власник почав реалізовувати дніпрянам кімнати як квартири. Продали більш як 250. Проте півсотні кімнат так і залишилися неприватизованими. Так розказує Тетяна, яка мешкає тут з 1980-го. Вона одна з тих, хто звернувся до міськради з проханням захистити їх. Тетяна вважає, ця будівля була і залишиться гуртожитком. Правильно, що в мене може вважатися домом, так як тут йде коридорна система із одної общої кухні на весь етаж. Міська влада позивається з власником будівлі кілька років. Більшість нових господарів квартир про це не знала. Олександра придбала квартиру 2 роки тому, мешкає з 4-річним сином. Когда покупалась квартира, документы все были в полном порядке. Они проверялись у нотариуса частного, не у которого проходила сделка. То есть документы проверял нотариус, реестр. Они были в полном порядке, у нас все полностью законно. Олександра заходить до суду з надією, що закон їй допоможе. Та засідання переносять. Власники квартир збурені. Я приобретала квартиру с техпаспорта, которая затверджена всеми официальными инстанциями нашего города непосредственно. Если у меня, если дом переведут в статус общежития, соответственно, я побоюсь, дуже побоюсь, что мої право куплі власності у подальшому буде скасоване. Представник міської влади та фірми-власниці будинку судовий процес поки ніяк не коментують. Аліна Мирко, Олександр Верніґоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одна об'єднана громада з'явилася у Дніпропетровській області – Петропавлівська. Згуртувалися 8 населених пунктів. Це майже 11 тисяч людей. Нині на Дніпропетровщині 73 громади. Це всеукраїнський рекорд.
Менше грошей – більше нових об'єктів. Сьогодні Керманичі області представили основні напрямки розвитку Дніпропетровщини на 2020 рік. На розвиток регіону заплановано 1 мільярд 800 мільйонів гривень. У планах – початок будівництва аеропорту, капітальний ремонт доріг, впровадження екологічних проєктів та залучення інвестицій. Вже наступного року хочуть запустити перший завод в Павлоградському індустріальному парку та збудувати екопарк у 100 гектарів. 2020 має стати роком ефективного використання бюджетних коштів. Так, бюджет розвитку менший, зменшилася податкова база, але в цілому грошей в області буде більше за рахунок цільових коштів, передбачених в державному бюджеті. Це кошти на будівництво доріг по лінії служби автомобільних доріг «Укравтодору» і це гроші на будівництво аеропорту. За рахунок цих грошей, я думаю, що ми будемо мати плюс мінімум 2-3 мільярди на 2020 рік. Звичайно, щоб все це зробити, це треба дуже багато працювати, і ми будемо залучати не тільки працівників ОДА, але й зовнішніх експертів. Ми вже найняли декілька проєктних менеджерів, які будуть вести ці проєкти на системній щоденній основі. Дніпропетровщина планує розробити стратегію розвитку регіону. Серед її ініціаторів – голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. І зараз він з нами у студії. Вітаємо вас, Святославе Васильовичу. Вітаю. Головний меседж стратегії – це регіон для людей. Як будете впроваджувати цю стратегію? Ну, я думаю, по-перше, стратегія завжди приймається, вона в формальному вигляді завжди існує. І стратегія – це, в принципі, ну, таке красиве слово, але важливо, щоб за ним щось стояло. Я думаю так, що коли… Тобто, я думаю, що найбільший акцент ми повинні витрачити на ефективність роботи органів місцевого самоврядування, власне кажучи, влади, на ефективність. Тобто, ключовим є словом ефективність. І коли люди побачать, що влада працює або гроші працюють ефективно, то це буде найкраща реалізація нашої стратегії. А ефективність, вона повинна бути во всьому і передусім в економному підході до наявних у нас ресурсів. А у нас є наступні ресурси. У нас є люди, у нас є фінанси обласного і територіального бюджетів. Але у нас дуже мало часу, тому що багато часу ми просто виконали. І от наша задача – не витрачати час, а гроші і людські ресурси витрачати з максимальною ефективністю. І це будемо впроваджувати так? І це ми вже впроваджуємо, це ми заклали вже в прийнятий бюджет, ми заклали в прийняті програми. Ми зараз ставимо такий формат роботи, таку планку. Ви оголосили 2020 роком безпечного життєвого простору. Це частина стратегії? В тому числі це частина стратегії. Про що йде мова? В кожному населеному пункті, на жаль, от як виглядає сьогодні наші населені пункти, якщо ми вийдемо за межі обласного центру, наприклад, чи якогось міста. Ну, тут це достатньо часто депресивні території, які не є комфортними або не мають комфортних місць для проживання. І саме тому перше, що ми повинні відвоювати у хаоса і стихії, ми повинні відвоювати хоча б якісь території, де люди могли б відчувати себе в безпеці і в такому, ну, як би мовити, естетичному і комфортному просторі знаходитися. Це стосується всіх вікових категорій громадян. Ми залучили на волонтерських началах цілу групу архітекторів на чолі з Ігорем Богдановим. Він веде свій блог персональний, його можна ознайомитися, подивитися. До цієї нашої ініціативи доєдналася архітектурна академія, а також колишній, назвемо, монтажний технікум, зараз він там якоюсь складною назвою називається. Вони дали нам 30, по 30 кожен навчальний заклад студентів для участі в наших конкурсах на кращий проєкт забезпечення організації безпечного пространства. Тобто цей конкурс, до речі, почався, він іде, ми в лютому будемо підводити підсумки, ми дали три модельних, так би мовити, регіони, де сьогодні є отакий безлад, але ми хочемо там профінансувати і зробити парки, сквери, бульвари. Це ми проведемо через конкурс. Всі ці проєкти будуть, ну мало того, що вони будуть преміовані, там рейтинговані, вони будуть втілені. Звичайні мешканці Дніпропетровщини можуть долучитися до стратегії через цей конкурс. Я правильно зрозуміла? Конкурс проходить не зовсім з мешканцями, він проходить серед студентів архітектурного навчальних закладів. І це конкурс на архітектурні проекти. Що стосується звичайних людей, через телеграм-канали обласної ради, через інші через соціальні мережі, люди можуть подавати нам свої бажання і бачення. Тобто вони, наприклад, є, ну,
будь-яке населений пункт, він має право, тобто хтось є активна людина, яка проживає, вона нам може показати, отут у нас є такий майданчик, він зараз в занепаді знаходиться, колись це був сквер, бульвар, парк, зараз там, вибачте, п'яниці, алкоголіки, якісь там наркомани і так далі, і ми хочемо, щоб це перетворилося навпаки в безпечний простір. Таку базу даних ми з задоволенням приймемо і поставимо її в увагу для того, щоб спробувати її зробити навіть в поточному році. Це не так складно робиться. І досвід інших країн, до речі, от Ігор Богданов нам про це часто розповідає, він показує, що з криміногенних місць дуже легко перетворенням зробити місце безпечне. Воно просто починає, воно повинно мати певні культурні такі ознаки. Да? Інколи, от, наприклад, в таких цілі райони, там просто бібліотеку, наприклад, там будують і так далі. І воно стає навпаки, нерухомість іде вгору в ціні, воно це місце стає більш привабливим для проживання. Значить, от в такий спосіб ми хочемо дотягнутися до кожної території. Ми розпочинаємо це в 2020 році. Я думаю, що це буде, у нас вийде щось зробити, і це буде підтримано в дальших перспективах. В принципі, подібні проєкти бажано би робити на 3 роки, заплановувати, але треба колись починати. Починаємо в 2020 році. Дякую, що завітали до нас у студію. А я нагадую, в гостях у нас був голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Він розказував, як має змінитися Дніпропетровщина в найближчі роки. Ця подія змусить змінити уявлення дніпрян про місто, а архітекторів – про професію. У Дніпрі стартував Всеукраїнський архітектурний форум «Міста України-2019». На нього з'їхалися архітектори-початківці з усієї країни. Говорили про створення сучасного міського простору. Спостерігала за цим і наша знімальна група. Ілля – студент зі Львова. До Дніпра приїхав вперше. Зараз у хлопця сесія. Проте таку подію не зміг пропустити. Від форуму очікує чимало цікавого. Планує обмінятися знаннями і запропонувати свої архітектурні ідеї. Цікава забудова. Цікаво поспілкуватися з вашими провідними архітекторами і дізнатися, що вони думають по цьому поводу. Але дійсно, якось поліпшити комунікацію, гуманізацію вашого середовища було б дуже класно. У нас багато вже ідей, сподіваємося, їх візьмуть за основу містобудівної концепції. А Катерина – корінна мешканка Дніпра. Активно спостерігає, як змінюється міська архітектура і воліє зробити свій внесок у цю справу. Дівчина в захваті від такого формату, бо він залучає студентів до генерації ідей. Раніше така практика була в містах, як у Львові, так і в Києві. Зараз це дуже активно поширюється в місті Дніпро. І це дуже мотивує студентів до того, що вони, ще навчаючись в академії, можуть приймати участь, можуть пропонувати якісь рішення, які надалі будуть реалізовані і покращуватимуть структуру нашого міста. Цікавинка заходу – воркшоп. На ньому команди архітекторів пропонують, як удосконалити міський простір. Цього року учасники форуму вносять архітектурні ідеї щодо території 3 вокзалів – річкового, залізничного та автобусного. Власне, воркшоп є центральним дійством форуму, і він спрямований на те, щоб вирішувати проблеми нашого рідного міста. Наразі цього року ми обрали таку ділянку, скажімо так, що пов'язана зі стратегією розвитку. Студентський архітектурний форум проводиться у Дніпрі вперше. Його учасники – студенти з різних куточків України. Він триватиме до 21 грудня. Долучитися можуть всі бажаючі. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Найкращий подарунок життя. Під таким гаслом 19 грудня у Дніпрі пройде донорська акція. Бажаючі здати кров можуть завітати до Дніпропетровської обласної станції переливання крові. Донорів чекають з 10 до 13. Зібрану кров передадуть до центру матері та дитини імені Руднєва. Ми націлені от конкретно на медицинський центр професора Руднєва, тому що дітей там дуже багато знаходиться, діти новорождені в тяжкому стані, вот, і ежедневно переливається достатньо кількість крові. І потребність, хоч ми організовуємо акції кілька разів в рік, але потребність крові є завжди, і вона завжди буде, тому що на даний момент донорську кров нічим замінити не можна.
Подарувати каску дітям у Дніпрі визначили переможців конкурсу, на який приймали казки для дітей шкільного віку, написані українською мовою. Автори з різних міст області подали зо два десятки творів. Усі казки увійшли до збірки, її передадуть вихованцям будинків-інтернатів, дитячих будинків сімейного типу у прийомні родини. Поринула в казку і наша Дар'я Пшенична. Катрусі 7, і вона вже пише казки. Першу свою роботу присвятила улюбленій домашній тваринці. На честь щура і названо твір «Кукуська та місяць». Мати розповідає, що допомагала писати доньці казку. У мене просто є свій питомець, якого я назвала Кукуська. І мені захотілося написати про нього казку. Вона не диктувала, вона сочиняла. Я записала, їй допомогла. А рисунки, ілюстрації повністю зроблена самостійно. А ось Еліна Заржицька – письменниця зі стажем. Про конкурс дізналася випадково та вирішила взяти участь. Неочікувано для себе посіла перше місце. Радіє, що в регіоні почали проводити такі конкурси. Нарешті в нашій області активізувалася робота з творчими людьми, бо нас багато, той, хто творить, ви самі побачили, що та це і не всі, мабуть, ще не всі, хто знав, бо багато дуже людей пишуть і вірші, і казки, і оповідання. За мотивами казки переможниці студенти Дніпровського коледжу культури та мистецтв поставили виставу про маленьке курча, яке стало сонцем. Вона стала подарунком для всіх учасників конкурсу. Тоді на небі не було ані сонця, ані місяця, ані зірок. Порадувати читачів новими творами – головна мета конкурсу. Казка мала бути для дітей молодшого шкільного віку. Обсяг казки не мав перевищувати 3 сторінки і обов'язково мала бути в ній ілюстрації. Казка не мала бути запозиченою з інтернету і вона мала бути, ну, безумовно, популяризувати добро. Усі казки конкурсу увійшли до збірки. Її передадуть вихованцям будинків-інтернатів, дитячих будинків сімейного типу та в прийомні родини. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Вифлеємський вогонь миру прибув до Дніпра. Дніпровцям його передала з Києва скаутська організація «Пласт». Вогонь з місця народження Ісуса Христа у Віфлеємі традиційно доставляють літаком до Європи австрійські скаути. З Відня його передають з рук в руки за допомогою скаутської естафети. Акція проводиться з 1988 року. Вифлеємський вогонь символізує світло, тепло, мир, злагоду, надію і єдність християн всього світу. У Дніпрі вогонь побуває у держустановах, ЗМІ, сиротинцях та лікарнях. Далі естафету передадуть Запоріжжю. Цей вогник буде прямувати у всі українські найбільші такі громадські якісь місця, лікарні і військові частини. Наприклад, військова частина біля лікарні швидкої допомоги, по лікарням це кардіоцентр, лікарня Мєчнікова, космічна дитяча лікарня. Для мене це як більш сімейне свято, я думаю, що це, ну, я візьму теж свічечку, в мене є з собою, і запалюю від цієї великої свічки і принесу додому. Королева Дніпра – саме так називається жіноча команда з хокею. Дівчата виграли перший в історії України чемпіонат і зараз готуються до нового. Як проходять тренування, дізнавалася наша Олександра Філь. Вікторія грає в хокей 5 років. Каже, хотіла навчитися їздити на ковзанах, а потрапила в інший спорт. Перед змаганнями її емоції на межі. Це адреналін, не купиш ні за які гроші. Это самые непередаваемые эмоции, которые можно испытать, выходя на лед. В чемпионате я участвовала уже 4-й год, и это супер-пупер-мега космічні, можна сказати, емоції. Тетяна теж потрапила в хокей випадково. У минулому вона професійна фігуристка. Каже, готуватись до змагань непросто, не вистачає тренувань на льоді. А взагалі льодова арена в місті всі одна, вона знаходиться на Красному камні. В ній 10 дітських команд мальчиків займається, і для дівчинок, на жаль, ну, поки нет місця. Женська хокейна команда готується в 22:00. Ми виходимо з льоду в 12 ночі. Їдемо додому до своїм дітям. От такі умови підготовки. Олексій тренує жіночу збірну перший сезон. Підготовкою дівчат задоволений. Каже, вони цілеспрямовані. Аби досягти бажаного результату, займаються через день. На даному етапі у нас йде підготовчий процес. Тренуємося на льду, вне льда, тобто підходимо
хорошей боевой готовности к началу чемпионата. То есть различные упражнения, как технические, так и тактические действия для игроков. За тиждень хокейна команда відправиться на чемпіонат України до Харкова. Дівчата сподіваються на перемогу. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.